Всем привет, друзья, с вами я, Диамант Роблокс, и сегодня мы будем проходить Doors на двох гравців. Давайте подивимося, ага, тут якийсь іспанський, знаєте, сервер, тому я думаю, ми можемо зайти, напевно, блін, я хочу з кимось пройти, давайте зайдемо та почекаємо когось, або якщо ніхто не зайде, то будемо проходити одні. А ну а поки що в нас таймер, ви можете поставити лайк та підписатися на канал, друзі. Давайте це зробимо і доб'ємо на каналі 60 тисяч підписників. Це не так уже багато, бо в мене вже скільки там? 52 тисячі, майже 53. Тому ми це зможемо зробити. У нас загрузочка, друзі. І давайте подивимось, куди нас прогрузує, що ми можемо купити і які рівні ми будемо проходити. Ми беремо і купляємо, напевно, давайте ліхтарик, хай буде тут. Так, ліхтар, підтвердити, все в нас є, давайте навіть візьмемо та зробимо гучність ось таку. Нажимаємо її, виходимо, готельчик, ого, друзі. Так, сприсідаємо, я так давно вже не грав у цю гру, ви би знали, друзі. Дуже-дуже давно я цього не робив, але ми, думаю, справимось з тим, щоб пройти зараз швидесенько ці всі рівні. Так, з мікрофон поправляю, тепер давайте, знаєте, що робити? Це поправляти, ой, поправляти, дивитися і шукати десь тут якийсь прикол, десь не такі штучки. А ну, тут нема грошей, нема, тому біжимо сюди, напевно. Так, тут нікого нема, але ми можемо відкрити ось цю шафу. Тут знов нічого нема. І це погано, у нас вже п'ята кімната. Давайте отут відкриваємо, гроші є. Це дуже добре. Тому проходимо далі. Ага, так, ліхтарик нам не потрібен поки що. Поки що ліхтарик нам не потрібен, але я чую. Чую когось. Ладно, друзі. Мені вже тривожно, так, знаєте. Восьма кімнатка. І ми проходимо далі, далі, далі і далі. Дев'ята. Так, світло не моргає, але... але ми можемо це виправити, друзі. Нажимаємо Е, тут нічого нема. Тут треба пошукати, знаєте що? Ключа. Так, о, ось і ключик. Тут нічого нема, нічого. До... добре, це було страшно. Давайте, отримуємо. І тепер треба спускатися донизу, шукати важіль, друзі. Важіль ми, в принципі, зможемо знайти доволі таки швидко. Ось він. Бо це перші рівні, і він не буде зараз тут десь прятатися, наскільки я пам'ятаю. Так, ліхтарик нам не потрібен поки що. Тому проходимо от сюди. Так, шафа упала. І ми проходимо ось ці двері, друзі. Так, а ну, куди будемо проходити? Давайте отсюди. Все начебто норм. Але... світло, світло, світло мерцає, друзі. Прячемось у шафу і чекаємо. Чекаємо раша, друзі. Так. Опа, він пролетів. Все, можна виходити. Давайте включаємо ліхтарик. Тепер ось двері. Це в нас 16 рівень. І нічого собі, ми швидко вже проходимо. Я думаю, що у нас обов'язково все вийде. Так, давайте 18 рівень, друзі. Тут поки що нікого ще нема. А ось і картина якась. Добре, не буду на неї дивитися. Тут рівень, знаєте, який? Треба переставляти картини. І це доволі таки легко, бо всім зрозуміло, що куди ставиться. І тут... тільки, напевно, дитина не зможе справитися. Так, проходимо. Так, відкриваємо. Ага, треба пролізти десь тут. Наскільки я пам'ятаю, зовсім нічого не бачу. Давайте, друзі. Так, шукаємо. А, так, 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 якась пшикалка. Якась пшикалка, оу, ні. Це було страшно, друзі. О, господи. О, господи. Отакої. Отакої пластир. Пластир знайшли. Ух, серце б'ється, друзі. Неймовірно, просто неймовірно. Двері відчинилися.
Давай забіжимо далі. Сподіваюсь, що ми зможемо вийти тут. Так. Так. Давайте шукаємо вихід. Але тут зовсім нічого нема, друзі. Зовсім нічого. Не розумію, де тут може лежати ключик. Так, давайте подивимось. Так, тут нема. Тут може бути. Так, тут тільки гроші. Так, спластир нам якраз таки потрібен був. І останні тут теж гроші. Так, давайте подивимось, куди ще можна пройти. Напевно, ось ці двері. Давайте йдемо. Ось так. Ось так, давайте шукаємо. Шукаємо. Нічого нема, але... Ось тут. Опа, ось і ключ. Ось і ключ, друзі. Тепер треба знайти вихід цієї кімнати. Так, це де? Де вихід? Отут, напевно, так. Ось все. Беремо ключа, друзі. Підходимо, відкриваємо. І тепер... Опа. Опа. Так. Треба сюди заходити. Униз. І мені дуже-дуже сильно страшно. Так, включаємо ще ліхтарик. Так, тут нічого нема, ніякого важіля. Так, шукаємо ще. Важіль, ти де? Важіль. Так, цього тут теж нема, здається. Блін, а де він? Де важіль? Я щось не можу знайти. Ага, ось він. Ось він, нажимаємо. Можемо, в принципі, вирубати зараз цей ліхтар. Виходити через ці двері. Давайте, йдемо, друзі. І от сюди. Сюди давайте будемо виходити. Далі. А, або ми тут були вже. Чому тут були, друзі? Ні, ми тут були. Треба проходити далі, далі от сюди. Так, 24-ті двері, тут нарешті є світло, бо ліхтар мій майже зламався, друзі. Опа, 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 шафа. Шафа, швидше, швидше у шафу. Так, чекаємо. Чекаємо. І... Пролетів. Пролетів наш, так сказати, цей... Раш. І тепер треба шукати вихід, друзі, вихід. Вихід. А, так, все, я буду швидше проходити, у мене якраз така отмичка є. А-а-а! Боже ж ти мій! Це що таке було? Ого, друзі. Треба шукати вихід. Не тут. Не тут, а треба шукати вихід. Це було дуже-дуже страшно. У мене ж серце, знаєте, зараз так... Так, сюди виходити чи що? Ну ось, заходимо сюди. А далі що нам робити, я не розумію, друзі. Де на... Ага, он там десь двері, тому треба, напевно, сюди пройти. Так, друзі. Тепер заходимо от сюди. Йдемо відкривати 26-ті двері. Це було дуже страшно. Ух, друзі. Я не знаю, як це було, але... 27-ті двері. Заходимо. І це що таке було? Ух, я не можу навіть дихати нормально, очі. Очі ці страшні. Так, заходимо. Заходимо. Боже мій, друзі. Друзі, я не знаю, мені дуже страшно. 30-ті двері. Давайте, проходимо. Я сподіваюся, що тут не буде цього монстра, до якого ми зараз будемо біжати. Так, так. О, ні, це 30-ті двері. Друзі, все. Нам капець. Біжимо сюди, присідаємо. Присідаємо, побігли 32-ті двері. Так, тепер сюди я бачу, присідаємо, біжимо далі сюди, друзі, треба біжати. Руки, ні, будь ласка, не чіпайте мене, 36-ті двері. Так, подивіться, двері закрилися, ми його пройшли, цього монстрика. Нарешті в мене це вийшло. Фух.
Ще б трішки і все, мені капець, бо в мене вже аж голова розболілася від такого. Нічого собі, все, давайте проходимо 41-ші двері. Ого, ого. Так, давайте йдемо сюди, 43-й рівень. Тепер, не знаю, куди йти далі. Ага, треба, напевно, от сюди зайти. Пошукати ключа. Напевно, десь тут він повинен бути. А його тут немає. А де ж ключ може бути? Тут, напевно. Скоріше за все. Скоріше за все, ключ десь тут був. І тепер давайте проходимо далі. Я дуже... У нас вже майже 45-й левел, друзі. А ну, я спрячусь на всякий випадок, бо мені здається, що тут... Так, друзі, це був раш. Фух, а я думав, що можна бігти далі. Це був реально раш. Оце мені пощастило, пощастило просто реально. Проходимо далі. Так, бачите, моргає світло. 48-й двері. Проходимо. Проходимо ще трішки, і ми будемо на 50-х дверях, друзі. Давайте, сподіваюся, що в нас вийде. У нас обов'язково вийде. І це бібліотека, друзі. Бібліотека, яку ми зараз будемо проходити. Давайте, відкриваємо. І ось цей монстр. Ось цей монстр! О, ні. О, ні, друзі. Так. Давайте шукати книги, які нам потрібні. Так. Музика дуже страшна. Тут нічого в нас немає. Але все ж таки. Давайте на корточках проходити, щоб він нас навіть не почув. Якраз таки, де він тут? Давайте, беремо. Беремо. Опа, оно, оно він йде сюди. Оно він йде сюди. Так. Так, друзі. Обходимо його. Обходимо. Дуже добре. Дуже добре. Як же страшно. Давайте ці полиці зараз перевіримо. Так, нікого тут нема. І він десь поряд, я чую його. Я чую, що він десь поряд. Так. Давайте. Так, друзі, шукаємо книжки, бо це дуже страшно. Знайшов одну. Це квадратик. 4 це квадратик. Далі. Далі. Опа, ще книжку знайшов. Так. Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Так, він десь тут. Він десь тут, я його чую. Я його чую. Боже, друзі, це дуже страшно. Вибачайте, що я мовчу, я просто хочу почути, де він тут. Опа, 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 ні, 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 біжимо. Біжимо. Так, де він тут? Він пішов отуди. Тепер він йде в мою сторону. Ні. Слава Богу, він не в мою сторону йде. Але. Але, друзі. Це страшно. Це дуже страшно. Так. Шукаємо книжки. Він десь тут. З цієї сторони. Але. Опа. Опа. Опа, друзі. Треба обходити. Його обходити треба. Шукаємо ось тут. Ось тут зовсім нема книжок. Книжок немає. Немає, але я сподіваюся, що ми можемо їх знайти. Треба йти, напевно, назад. Друзі, давайте отой ряд зараз будемо перевіряти. Бо мені здається, що тут можуть бути книжки. Якісь. Опа, от я її знайшов. От я її знайшов. Далі, далі, давайте, давайте, давайте проходити. Він десь поряд, я чую це. Так. Так, друзі. Обережно. Обережно. А? А? Друзі, він мене, напевно, чує.
Або ні, не знаю. Не знаю навіть. Так, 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 друзі, він на мене побіг. А потім... Потім я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Так, які нам треба? Давайте подивимось. Нам потрібно якраз такий квадратик. Квадратик у нас є. П'ятикутник є. Круг. Круг нам потрібен теж. Нам треба знайти ромб. Ромб потрібно знайти. І шестикутник. Так, шестикутник нам потрібен. Шестикутник і ромб. Шестикутник і ромб. Запам'ятали? Запам'ятали, сподіваюсь, тому... Давайте, швидше, швидше, швидше проходимо. Сподіваюсь, що в нас це обов'язково вийде. Бо все ж таки, друзі, ми ж не нуби. Бо нуби до 50-го рівня не доходять. Так. Так. Обережно проходимо. І тепер йдемо сюди. Оцю сторону, в оцю сторону. Давайте. Опа, книжка. Ікс, нам ікс не потрібен. Нам не потрібен ікс. Хрестик цей. Так, книжки перевіряємо. Оп, він тут десь буде зараз. Оп, ось він. Ось він зайшов. Так, назад, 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 назад. Будь ласка. А, друзі, він спіймав нас. Боже, як це страшно. Як це страшно. Я не можу грати у цю гру. Боже ти мій. Я знайшов 4. Так. Давайте виходимо. Ні-ні-ні, мені достатньо. Мені достатньо. Дякую за перегляд, друзі. З вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.